буде щось так робити. Але вона перш звідси звалитися. Знаєш, типу, знаєш, щоб всіх цих от туди назад. Тож ніби широкоформатний, так? Ну і скільки тут за рубільники. Ну це ходить то, і стекла, вентилятор, управління креслом перед дверями. Все. Прикольні усі кнопки, що закриті червоним пластиком. Так, пластик, що там цікаво. Ти фотку? Так, ось що ти тут. Бачите, так ти вкалу, а виключити його майже нереально. Бачите, тобто все по одному моменту. Але він виключається, коли ти закриваєш. Подивися. Це просто пластикове, типа, це закрите. Що? Ось, бачиш? Пішли, гелікоптер дивиться, пішли.